У середу ввечері я повернувся з Мельбурна, де виступав із різноманітними лекціями в рамках святкування Весака. Це було моїм останнім завданням на місяць Весака цього року. Я провів безліч лекцій у Мельбурні, і сьогодні я хотів би поговорити на ту саму тему, яку обговорював там. Бо це була дуже корисна і важлива лекція, і ця тема дуже актуальна для переважної кількості людей, особливо в наш час. І тиметься про страх. Він є серйозною причиною страждань. страх псує наше здоров'я. заважає нам бути успішними і не дає зануритися в глибоку медитацію, порушуючи наш спокій. Це така марна. Але водночас дуже поширена емоція в нашому розумі. Добре розуміти звідки вона береться і як її подолати. Щоб у вашому житті було чим раз менше і менше страху. А коли у вашому житті поменше страху, ви виявите, що станете набагато спокійнішими та щасливішими. Ви зможете зав'язувати міцні стосунки з оточенням, а також зануритися в глибоку медитацію і досягти просвітлення. Страх – величезна проблема в нашому сучасному світі, і замість Т. того, щоб допомагати його позбутися, наша культура навпаки його заохочує. Ми ходимо в кіно на фільми, де отримуємо кайф від страху, чи то фільми про привидів, чи як я сьогодні побачив у газеті, про вампірів. Ми з задоволенням дивимося те, що нас лякає. Чому ж так виходить, що ми стаємо жертвами страху, і цей страх нам потім створює величезні життєві проблеми? Однак спочатку розберімося, чим же є страх насправді. Хочу вам про це розповісти одну дуже важливу історію. Вона одразу ж спала мені на думку, коли я сьогодні повертався Перт у дуже погану вітряну погоду. Ця стара історія належить Перу дуже відомого і мудрого британського філософа, який жив приблизно 100 років тому. Я не зовсім упевнений, скільки з вас цікавляться філософією. Але він був одним із тих філософів, роботи якого, як мені здається, має прочитати кожен. Він не вдавався до гучних слів, але його вчення було дуже глибоким. І звали його Вінні Пух. Адже для того, щоб філософія була справді корисною, кожен має бути в змозі її зрозуміти, навіть діти отже, вінні пух жив зі своїм другом п'ятачком, а п'ятачок був дуже маленькою істотою, дуже доброю і вірною. Але бувши дуже маленьким, він часто відчував страх, і ось одного разу п'ятачок і Вінні Пух поверталися з дому кролика в такий боровій, як був сьогодні та вчора в нас, Коли вони йшли через ліс, навколо них валилися дерева, гілки падали на землю, і навіть цілі дерева виривалися з корінням і руйнувалися. Це було дуже небезпечно, настільки небезпечно і страшно, що маленький п'ятачок більше не міг цього винести. Він завмер, подивився на свого найкращого друга Вінніпуха. І сказав такі слова я більше не можу йти. Я просто не можу. А що, якщо Якщо дерево впаде прямо на нас? Це було можливо? І на мить, але тільки на мить, великий філософ і освічений ведмежа Вінні Пух теж злякався але лише на мить, а потім у ньому прокинулася мудрість. Він подивився на свого досмерті переляканого друга і відповів йому такими заспокійливими словами. А що, якщо дерево не впаде прямо на нас? Це було також можливо. Ба більше, це було набагато ймовірніше. Це стало ключем до подолання страху маленького п'ятачка, щоб він зміг рухатися далі, заспокоюючи себе думкою. А що, якщо дерево не впаде прямо на нас? Саме так і сталося, і вони змогли успішно повернутися додому. Якщо ви проаналізуєте їхній діалог, то всього в кількох реченнях автор Вінні Пуха Описав природу страху, а також його протиотруту. В основі страху завжди лежить, а що, як що», за яким йде щось негативне, щось жахливе, що може з нами трапитися, і що є можливим, але в переважній кількості випадків дуже малоймовірним. А проти отрутою від страху є також а що, як що», за яким йде щось позитивне, щось хороше. Цей позитивний сценарій майбутнього є найбільш імовірним. Крім того, щойно ви зрозумієте природу страху, ви помітите, що думаючи про щось негативне, ми схильні притягувати цей негативний результат. Ми боїмося, що це станеться, і відтак змушуємо це трапитися. Наступна історія запам'яталася мені ще з дитинства. Я був дитиною і благав батька купити мені велосипед. І ось він назбирав гроші і подарував мені його. Здається, на день народження через двох. Не пам'ятаю точно. Це був перший велосипед у моєму житті. Зрозуміло, бувши дитиною і не маючи досвіду, коли я сів на велосипед, то почав постійно падати. Я не міг зрозуміти, чому я завжди падаю, поки не подивився на свої руки. Я стискав кермо з таким страхом. Що в мене побіліли кісточки пальців. я дуже боявся впасти, і моє тіло було неймовірно напруженим, оскільки я був настільки скутий і тримався надто міцно, що разу, коли велосипед відхилявся вліво, я не міг його вирівняти. Моє тіло було надто напруженим, щоб рухатися і пристосовуватися. Тому я постійно падав. Саме страх провокував це. І тільки пізніше, коли я просто розслабився, я виявив, що можу триматися на велосипеді з більшою легкістю. Насправді, дійсно розслабившись, ви жодного разу не впадете. це показало мені, що саме страх був причиною того, що я постійно падав. Мій страх і думки, а що, якщо я впаду, провокували падіння. Але коли я змінив перебіг думок і почав думати, а що буде, якщо я не впаду? Тоді я зміг розслабитися і втриматися на велосипеді. Часто так буває і в житті ми чогось боїмося, тим самим провокуючи в собі негативний настрій, і це породжує карму, яка призводить до здійснення нашого страху. У людей, які бояться захворіти на рак, страх спричиняє напруження та скутість тіла і розуму, що є однією з супутніх причин виникнення раку. Ви нервуєте і не можете розслабитися та отримати задоволення. А ми всі знаємо, що багато видів раку провокуються саме стресом. Якщо дорогою додому ви переживаєте, що можете потрапити в аварію через погану погоду, ваш страх спроможний спричинити таке напруження, що ви будете неспроможні адекватно реагувати. Наприклад, коли перед вами з'явиться машина, ви різко загальмуєте або ж втиснете педаль газу в підлогу. І тоді трапляються аварії. Ви самі знаєте, що таке часто буває. Саме страх створює проблеми в майбутньому. Ви також, можливо, помічали, що деякі люди просто щасливчики, вони завжди такі позитивні, і здається, що з ними ніколи нічого не трапляється. Чому так? Відсутність страху створює позитивні результати, до яких ми прагнемо. Страх сам по собі призводить до більшої ймовірності того, що може трапитися щось погане. Спробуйте це протестувати на собі. Знаєте, Велика кількість людей приходять до мене по консультацію з питань шлюбу, і іноді я все ще протестую. Чому ви приходите до чинця із сімейними проблемами? Я ж монах. Ви знаєте, хто такі чинці? Ми не одружуємося. У нас немає партнера, ми дотримуємося целібату. Однак люди однаково звертаються до ченців, бо ми розуміємо, як працюють розум та емоції, і що потрібно, щоб люди могли жити разом, і ми знаємо, що відбувається, коли ви приносите у стосунки страх. Страх, що ця людина вас кине, зрадить вам, або що вона вже зраджує, і він має коханку або хлопчиська для забав. Не знаю, чомусь є хлопчаки для забав, але не дівчата. Можливо, нам варто привнести гендерну рівність у ці формулювання і називати так і коханок. Але хай там що, коли людина так боїться через цей страх, у неї зі свого боку виникає жахлива нестача довіри? А без довіри не може бути гарних стосунків. Упевнений, що багатьом із вас знайомі такі стосунки, де зовсім немає довіри або її просто недостатньо. А чому немає повної довіри? Бо є жахливий страх. Ми боїмося, що шлюб або стосунки закінчаться, і тому ми не можемо повністю довіритися партнеру. І, оскільки ми не довіряємо, ми самі провокуємо кінець стосунків. Ми стаємо заручниками цього негативного циклу, і тоді те, чого ми боїмося, може насправді відбутися. На прикладі стосунків можна чудово розкрити тему страху, адже чимала частина життя це і є стосунки, як я вже казав тут. Страх, який ми відчуваємо, заважає нам розслабитися і насолоджуватися життям. Зрозуміло, нікому не подобається бути поруч із людиною, яка не отримує задоволення від життя. Ніхто не любить скиглиїв. а люди, які не вміють розслаблятися і насолоджуватися життям, іноді саме такими є. Тому навіть коли я викладаю ченцям у монастирі, я завжди намагаюся спонукати їх розслабитися і не боятися. Адже ми маємо дотримуватися стількох правил. Нам стільки всього потрібно виконувати. А від нас очікується, що ми будемо лідерами та прикладами для наслідування. Когось це може налякати? Однак, якщо ви боїтеся, якщо ви дуже напружені, то ви ніяк не зможете навчитися розслаблятися і долати страх. Це стало великою частиною і мого життя. Адже кажуть, що найстрашніше це публічні виступи. Особливо коли на вас спрямована камера і відео транслюється в інтернет на Ютуб. Понад 50 тисяч людей слухатимуть цей виступ у всьому світі. А якщо я зроблю якусь дурницю, тоді вже напевно понад 100 тисяч людей захочуть подивитися. Тож чи варто боятися, що ви напартачите? Коли ви боїтеся, що зробите дурницю, ви напружуєтеся, і саме тому почуваєтеся дурними і робите помилки. Усім відомо, що якщо ви напружені, ви схильні помилятися. А коли ви розслаблені, все йде гладко. Тому я знаю, що моїм найбільшим ворогом під час публічних виступів є саме страх. Ось чому я просто розслабляюся. Ви всі знаєте, що я ніколи не планую про що буду говорити. На сьогодні я запланував тему лекції, але це все. Я не обдумав про що саме я буду розповідати, і я так роблю вже багато багато років. Насправді саме так мене вчив мій учитель Аджанча. Він навчив мене долати страх. Уявіть собі ситуацію. Це було в лютому. На той момент я був ченцем лише чотири роки, і тоді проходив другий за величиною фестиваль у всьому буддійському календарі в Таїланді. Лютневий повний місяць Макхапуджа за важливістю його перевищує тільки Весак. І ось разом з іншими учнями, мого вчителя Аджанача, ми вирушили до його монастиря, Ват Пахпонг. Там було напевно приблизно 5 чи 6 тисяч осіб, мирян, і всі ченці там теж були присутні. А ввечері після піснеспівів настав час промови, проповіді. І я з нетерпінням чекав, коли Аджанча скаже щось, що надихає. Однак він не завжди виступав із промовою сам. Іноді він просив це зробити свого друга або третього ченця. Він також міг попросити абсолютно будь-кого з ченців виступити з промовою, і це було страшно. Він поводив поглядом по лінії ченців, де їх стояло приблизно 100-150 осіб, і якщо його очі зупинялися на вас, тоді у вас були неприємності серйозні. Я добре пам'ятаю той момент. Його погляд пройшов уздовж рядів, повз усіх мудрих старших ченців, які могли проводити дуже гарні лекції. і дійшов до мене і пройшов повз фух. Це було таким полегшенням, що він вибере когось іншого за мене, когось, хто розмовляє тайською, адже промова мала бути тайською. Але потім його погляд зупинився і пішов у зворотній бік. Він був садистом, і нарешті його очі зупинилися на мені. Брама, Вамсо, ти. Я був ченцем лише чотири роки і мав говорити з такого величезного приводу перед шістьма чи сімома тисячами тайців. на початку моєї розповіді їх було шість тисяч зараз уже сім. Під час виступів із промовою теж плутаються факти. Там були всі старші ченці, а також мій учитель Як би ви почувалися на моєму місці. Я був просто змушений піднятися і виголосити промову тайською мовою. Не мало значення, що з цього вийде, бо єдиною метою цього було навчити нас долати свій страх проводити лекції англійською непросто, але говорити тайською протягом години, пробувши в Таїланді всього чотири роки, ще й перед такою величезною аудиторією важке завдання. Однак ще важче припало іншому ченцеві, Аджану Суметко. Він приїде до нас у грудні на зустріч усіх старших ченців нашої традиції, так от. Його теж попросили виступити з промовою, але не з такої великої нагоди. А в рамках щотижневих лекцій для мирян, які зупинилися в монастирі на ніч, тож він провів непогану лекцію тайською мовою. Однак виступати з промовою нерідною мовою дуже складно. Іноді ви говорите не те слово, і люди сміються, але ви не розумієте, що сказали. А коли дізнаєтеся, вам дуже соромно. Після того як Аджан Суметхо. Провів годинну лекцію. Він хотів закінчити і сісти на місце. Але аджанча сказав ще годину. Відтак наказуючи йому ще годину говорити тайською мовою. Це дуже непросто. У підсумку він повторювався, розповідаючи одні й ті самі історії. Я теж розповідаю одні й ті самі історії, але зазвичай я роблю між ними двох-трьох тижневу перерву. Саме тому я найбільше люблю розмовляти з літніми людьми, яких уже не дуже хороша пам'ять. Бо вони завжди можуть посміятися з моїх жартів, навіть якщо це один і той самий жарт щотижня. Отже, аджану Суметхо довелося говорити другу годину, і наприкінці він сказав: на сьогодні лекція закінчена. Але Аджан ча піднявся і крикнув ще годину. І в цей момент багато людей встали і пішли дуже ніяково, коли ви читаєте лекцію, а люди йдуть. Але в нього не було вибору, він мав продовжувати виступ. У його промові природно, вже було багато пауз і тиші, оскільки йому потрібно було думати, про що ще можна поговорити, і як це правильно сказати. Нарешті він закінчив третю годину лекції. На той час багато людей уже пішло, а в тих, хто залишився, були заплющені очі, і вони хропіли. Вони його не слухали. Але коли Сометхо закінчив третю годину, Аджанча знову сказав добре, ще годину бідному ченцеві. Довелося говорити ще годину. Це найгірша лекція, яку собі тільки можна уявити. Він щось тихо бурмотів, щоб заповнювати тишу. А всі слухачі вже пішли, крім самого Аджаноча. І той, нарешті, через чотири години відпустив його. Аджан Суметхо потім сказав, що після цього досвіду він більше ніколи не боявся проводити лекції. Він відчув на собі найгіршу реакцію аудиторії, і це не мало значення. Ось як можна навчитися виступати на публіці, просто добитися від аудиторії найгіршої реакції, і тоді вам уже буде байдуже. Ви продовжите говорити, яка різниця, якщо всі підуть, бо саме страх усе погіршує і псує? Тому один із найкращих способів подолання страху це завжди мати позитивний настрій. А що, якщо нічого поганого не трапиться. Скільки з вас бояться втратити роботу через економічну кризу? Будьте обережні, бо якщо ви будете так думати, ви знищите свою кар'єру. Коли ви постійно думаєте, що вас можуть звільнити, відбувається наступне: ви так боїтеся, не довіряєте іншим людям, і перебуваєте в такій напрузі, що не можете добре справлятися з роботою. Ви перестаєте довіряти своїм колегам, і тоді вони думають, він не ладнає з колективом, він погано працює в команді. Коли ви відчуваєте страх, у вас зазвичай псуються стосунки. Ви перестаєте добре працювати, і з вами неприємно спілкуватися. Ви надто боїтеся, тому не можете розслабитися і якісно виконувати завдання, і тоді ви втрачаєте роботу. Ви маєте розуміти, у чому небезпека страху, і зрозумієте, що якщо ви справді хочете бути успішною і щасливою людиною. Найкраще буде просто перестати боятися. Робіть усе в межах своїх сил і завжди дивіться в майбутнє з оптимізмом. Замість а що, якщо за якими іде щось негативне, думайте, а що буде, якщо за яким піде щось позитивне? Це дасть вам змогу розслабитися, бо саме страх призводить до того, що ми стаємо схибленими на контролі. Ми прагнемо контролю саме через нього. Я знаю, що багато людей люблять усе контролювати. Вони мають велику силу волі лише через те, що в минулому в них був дуже болючий досвід. Їм довелося пройти через страждання, тому вони думають, що єдиний спосіб захистити себе і переконатися, що цього більше не станеться, це тримати все під контролем. У них стільки страху, що вони прагнуть усе розпланувати і прорахувати. Вони розробляють план А, план Б і так далі, бо вони не хочуть, щоб їм знову завдали болю. Тому вони вступають у стосунки, маючи план А, Б, В, безліч планів. Вони відкривають бізнес, розробивши плани від А до Я, а потім переходять до грецького алфавіту. План альфа і бета. Вони так схиблені на контролі. Упевнені, що ви зустрічалися з такими людьми. Вони просто скалка в дупі. Ви самі знаєте. А їм не обов'язково бути такими. Вони створюють проблеми в нашому світі. Бути схибленим на контролі означає, що вони спроможні плисти за течією. підлаштовуватися під ситуації і просто адаптуватися, Я часто помічав, що жодні плани, навіть якщо ви їх намітили десять штук, не відповідають дійсності. Жоден із них нам справді не варто мати планів. Я нещодавно обговорював політичні кризи в нашому світі. Це відбувалося під час мого перебування в Мельбурні, оскільки там мені поставили про це запитання. Здебільшого політичні кризи відбуваються, тому що вся система недосконала і вона недосконала через вас, через те, як ви обираєте політиків. Ви обираєте політиків з огляду на те, що вони обіцяють зробити в майбутньому. Знаєте, я досить добре розумію цей світ. Я ніколи не стану критикувати політиків будь-якої партії за те, що вони не виконують своїх обіцянок. Я можу звинувачувати їх тільки за те, що вони спочатку дають такі обіцянки. Як можна обіцяти зробити щось, якщо ви гадки не маєте, що відбуватиметься в найближчі півроку або рік. Ми не знаємо, що буде зі зміною клімату, економікою, війнами. Можливо, трапиться епідемія свинячого грипу або ще чого-небудь. Ми вже зіткнулися з коров'ячим сказом, а тепер у нас свинячий грип. А далі може бути, не знаю, кінська чума або щось собаче. Ми не знаємо, що трапиться далі. Усім нам вистачає життєвого досвіду, щоб розуміти, що все це відбувається абсолютно несподівано, як сніг на голову. То як можна давати обіцянки, коли ви не знаєте, що буде далі, ви не знаєте, як складеться ситуація. Тому обирати політиків, спираючись на їхні обіцянки, а потім засуджувати їх, бо обіцянки не були виконані, нерозумно. Ніколи не варто обирати політиків за їхніми обіцянками. Потрібно обирати політиків і уряд, зважаючи на їхню минулу поведінку, не за тим, що вони обіцяють у майбутньому, а за тим, що вони зробили в минулому. За їхньою компетентністю, за їхнім послужним списком. Коли ви влаштовуєтеся на роботу, хіба головним критерієм відбору не є саме те, чого ви досягли в минулому? а не те, що ви обіцяєте зробити для цієї компанії в майбутньому. То чому ж ми ставимося до політиків інакше? Уся проблема в тому, що вони будують різні плани, а в результаті в них нічого не виходить. Тож просто не будуйте планів. Хіба не було б так чудово бути безстрашними? Та несхибленими на контролі дивитися в майбутнє, не розробляючи всі ці плани А, Б і В. Я сам постійно так роблю. Коли я їду за кордон або, наприклад, у Мельбурн, я й гадки не маю про що буду говорити. А в мене запланована купа лекцій на цілий день перед сотнями людей. І я просто піднімаюся на сцену і починаю. Я пам'ятаю один такий виступ. Це була саме лекція про страх. Я йшов до сцени разом із президентом буддійської спільноти Вікторії і почав думати, про що мені сьогодні говорити всього за кілька секунд до виступу. І одразу вирішив, що говоритиму про страх, а потім просто підвівся і зробив це без жодних планів. Так виходить набагато краще. Те саме відбувається, коли ви летите за кордон або подорожуєте своєю країною. Вам потрібно летіти літаком, і ви вже будуєте плани на той випадок, якщо рейс затримають. Сьогодні тут буде багато шрі ланкійців і я знаю, що коли ви спізнюєтеся, ви називаєте це просто шрі-ланкійським часом. А коли запізнюються тайці, це називається тайським часом. А тепер ми виділяємо і від часу для австралійських авіаліній, так званий час Квантас. Він завжди запізнюється на пів години. Принаймні з мого досвіду, але в будь-якому разі, навіщо нам взагалі будувати всілякі плани на випадок, що станеться те чи інше, хіба не можна просто пристосовуватися до життя в процесі того, як воно відбувається? Я сам не відчуваю страху з тієї причини, що добре знаю, що мені потрібно робити. Єдиний план, який я для себе розробив, це бути добрим. У цьому мій план А, Б, В Г, Д і аж до самого кінця алфавіту. Просто бути добрим, і це чудово, коли це все до чого ви готуєтеся. До доброти. Наприклад, коли ви йдете на співбесіду щодо роботи, просто проявіть доброту. Якщо ви йдете на реєстрацію на рейс, будьте добрими. Вам належить провести лекцію, будьте ласкаві, навіть якщо вам потрібно поговорити з кимось, хто... Схильний до суїциду і збирається вчинити самогубство, розмова з вами, їхня остання надія. І якщо ви зробите щось не так, вони накладуть на себе руки. Я був у такій ситуації не раз, і що ж я тоді роблю? Просто проявляю доброту. Коли у вас такий настрій, це означає, що ви готові до будь-якої непередбачуваної ситуації у майбутньому. Однак, крім доброти, я додаю ще одну прекрасну річ веселощі. Я монах, який любить веселощі. Тому б, що б я не робив, я намагаюся привнести в це веселощі. Наприклад, однією з найстрашніших речей, яку мені довелося робити, був виступ на телебаченні в прямому ефірі. Він транслювався на всю країну, адже виявляється, коли хтось робить якусь дурницю на телебаченні, це потрапляє в добірку невдалих дублів. А ваші друзі потім це знову і знову переглядатимуть. Уявіть собі, що ви сказали якусь дурницю або якимось чином зганьбилися по телевізору. Ось чому люди цього бояться? А чи боюся я ні? Адже це чудово, оскільки я дивлюся на можливі сценарії того, що може трапитися. Я міг би думати, а що, якщо за яким іде щось негативне, але я думаю, а що, якщо, після якого завжди йде щось позитивне якщо я виставляю себе повним ідіотом на публіці, чудово, тоді я зможу відпочити. Мені більше не потрібно буде постійно кудись їздити та читати лекції. Я зможу знайти спокій у своєму житті. Кілька тижнів тому, коли я їздив до Таїланду, там вирував свинячий грип. Багато хто говорив мені, адже не брам, вам не варто подорожувати у Таїланді. Свинячий гриб, а в них багато свиней. А я відповів: ні, я поїду. Адже якщо я захворію на свинячий грип, то після повернення в Австралію мене відправлять у карантин. Тож це буде ретрит додатковий ретрит для мене. У мене буде своя кімната, триразове харчування, гарне ліжко, не на підлозі. І ніхто не зможе ставити мені запитання чи телефонувати, коли щось піде не так у буддійській спільноті чи ще десь. Буде просто чудово, якщо я захворію на свинячий грип на тиждень або на парочку. А якщо не захворію, чудово, я здоровий. Тому я зовсім не боявся. Хочу розповісти вам про одного з наших ченців, який помер десь рік тому. Він був головним священником Малайзії, доктор Шрі Тхаммананда. У нашій бібліотеці є кілька його книг. Наприклад, Як жити без страху і хвилювання. Це одна з його знаменитих книг. Нескладно написати про це книгу, чи не так? Але чи можете ви це зробити? Коли в нього виявили невиліковний рак, його лікар сказав, що він уперше зустрів людину, яка, почувши таку новину, вибухнула сміхом. Ось це справжній монах. Змогли б ви так? Змогли б ви розсміятися, якби лікар сказав, у вас рак грудей, обидві молочні залози треба видалити. Або у вас рак мозку, мозок теж потрібно видалити. Я б хотів, щоб це було можливо. Тоді нам не довелося б так багато думати, і медитувати було б набагато легше. Але ні, я просто жартую. Однак, ви б могли розсміятися і подумати, Ух ти, чудово, мені не доведеться жити в будинку для літніх людей. Хтось тут колись бував у будинку для літніх людей, хотіли б потрапити туди? Отже, у вас рак, ура, ніякого будинку для літніх людей. У будь-якій події завжди є позитивний бік. Якщо концентруватися саме на ньому і поміщати щось позитивне після а що буде, якщо, що станеться із страхом? Чого взагалі тоді боятися? Ми всі помремо краще покінчити з цим раніше, ніж пізніше. Однією проблемою менше усі діти бояться іспитів і тестів у школі. Я теж боявся їх провалити, бувши школярем. А ви боїтеся? я боявся, поки не усвідомив, що кожне успішне складання іспитів означає, що наступного року тобі доведеться їх складати знову. Але щойно ти їх провалюєш більше ніякої школи. То чому ж ви боїтеся? Складайте іспити чудово, батьки пишатимуться вами. А якщо ви їх провалите клас, вам більше не доведеться ходити до школи. Нарешті свобода. Тож занадто часто люди думаючи про майбутнє, вкладають у нього щось негативне. У цьому причина, чому ми відчуваємо страх. Однак не ведіться на релігії, які кажуть, якщо ви не зробите внесок у скриньку для пожертвувань, ви потрапите в пекло у пекло для скупердяїв, де ви ніколи не отримаєте те, що вам потрібно. Наприклад, у такому пеклі є туалети, але туалетний папір завжди закінчується. Ви стукаєте у двері і просите, чи не могли б ви принести туалетний папір? А у відповідь чуєте ні. Зі мною вже таке траплялося. Я зайшов у туалет і не помітив, що там немає паперу. Треба бути уважнішим. Потім я побачив, що рулону немає, і мені ніяк не подбати про свою задню частину. Можете принести туалетний папір. На щастя, мені завжди хтось його подавав. Однак у пеклі з трапляється різне. Тож будьте обережні. Саме так працює навіювання страху, чи не так? Якщо ви не виконаєте щось або зробите те чи інше, з вами станеться щось погане. Чому люди живуть із цим страхом? Він лише привносить тривожність у їхнє життя, і саме тому, що вас так залякували в дитинстві, ви виросли дуже тривожними людьми. Це означає, що ви хочете все контролювати, бо думаєте, якщо я відпущу ситуацію, трапиться щось жахливе. Однак нічого жахливого не трапиться, ви чудово проведете час. А от якщо ви не зможете розслабитися, багато жахливих речей можуть трапитися. Ви перебуватимете в постійному стресі і помрете молодими. Ви не зможете мати стосунки, не будете спроможні якісно працювати. Ви не будете щасливі. Ви не можете бути собою, коли боїтеся. Тож таке виховання абсолютно недоцільне. Тому важливо подолати страх. А релігіям зовсім не варто його заохочувати. На щастя, буддизм страх не заохочує. Ми не кажемо, що якщо ти зробиш щось не так, то з тобою трапиться щось погане. Коли ви робите щось не так, життя стає тільки цікавішим. Як я люблю говорити, у вас просто буде більше лайна, яке можна прикопати під ваше мангове дерево, коли ви зробили помилку, і з цим завжди можна щось зробити незалежно від того, що саме трапилося. У буддизмі не існує покарання. А якщо його немає в буддизмі, то чого ж ви боїтеся? Завжди можна щось зробити, хоч що б сталося. Немає такого поняття, як неправильний вибір, це ще одне блискуче прозріння, яке зі мною сталося в юності. Не буває неправильного вибору. То чому ж ви боїтеся приймати рішення? Просто зробіть вибір і живіть із ним. Бо всі ці рішення, про які ми так сильно турбуємося, наприклад. Чи варто мені зустрічатися з цією дівчиною або з іншою, це було абсолютно неважливо. Я став ченцем. Усі мої рішення щодо того, який предмет мені вивчати, також не мали значення, і рішення про те, чи варто мені витратити гроші або заощадити, виявилися абсолютно несуттєвими. Тож усі ці рішення, про які ви турбуєтеся, не мають жодного значення. Тому просто виберіть щось і живіть із цим. І який би вибір ви не зробили щодо своєї кар'єри, партнерства чи чогось іще, якщо ви захотіли одружитися вперед, у кожній ситуації можна досягти успіху, якщо у вас у серці є дхарма. не знаєте на яку роботу краще влаштуватися, це не має значення Влаштуйтеся куди завгодно. Коли я будував цей ретритний центр, я був найголовнішим і найактивнішим учасником процесу. Дуже часто люди запитували мене, ви хочете це зробити так чи по-іншому? А я казав, піде і так. Я не був схиблений на контролі. Навіть коли до мене прийшли з питанням, у який колір я хочу пофарбувати якусь із будівель. Вони показали мені перший зразок, і я одразу сказав, так, це піде. Вони перепитали, що значить піде. А я сказав, що це досить хороший колір. Сліпому буде за щастя побачити його, як то кажуть. Так у чому ж проблема? Адже іноді люди так турбуються про те, в який колір пофарбувати стіни, і це дуже складно в наш час, оскільки є безліч таблиць кольорів, і там їх тисячі. Який же з них усіх вибрати? А в старі часи все було набагато простіше: червоний, коричневий, жовтий, білий набагато легше вибирати. А тепер у нас такий великий вибір. То що ж робити? Не потрібно турбуватися про вибір. Просто підкиньте монетку. Я так не можу, бо в мене немає монетки, я монах. Але можна зробити вибір за допомогою лічилки. еники, беники їли вареники. Я помітив, що яке рішення ви б не прийняли, завжди з цим можна щось зробити. То навіщо ж ви турбуєтеся? Навіть якщо ви приймаєте погане рішення, це не кінець світу. Тож просто зробіть це і перестаньте турбуватися. Адже саме занепокоєння створює нам проблеми, воно набагато гірше ніж так звані помилки. Звідки ж занепокоєння береться, страх і необхідність контролю, думки, а що, якщо і тощо? Відпустіться, якщо вам не сподобається колір, ви завжди можете самі перефарбувати стіни. Або скажіть друзям, коли ті завітають у гості і запитають, чому ви обрали цей колір фіранок. Тобі хіба не подобається? Ні, вони мають жахливий вигляд. Зрозуміло, тоді поміняй їх і заплати за нові це одне з наших правил у монастирі. Можете використовувати його у себе вдома. У нас у монастирі заведено так: якщо в когось з'являється ідея, він має сам її здійснити. Якщо хтось думає, що потрібно почистити водостічні труби, і він вам про це повідомляє. То за правилом він сам це й має зробити. Багато хто через це воліє не висловлюватися. Але кажучи серйозно, ми просто не скаржимося. Ми ставимося до життя з легкістю і відпускаємо ситуацію. Усе згодом, звісно, виконується, але ми не влаштовуємо через це метушню. Коли ви не намагаєтеся все контролювати, життя йде набагато краще. Важлива якість життя і сам його процес має значення не те, де ви перебуваєте, а те, як ви туди потрапили. Наприклад, у вас може бути великий будинок і чудова сім'я, але ви схиблені на контролі. У такому разі це лише оболонка, оскільки насправді всередині цього будинку ніхто один одного не любить. А чому? Бо всі прагнуть до досконалості. Один із чоловіків, з яким я спілкувався в Мельбурні, колись давно був анагариком у моєму монастирі в Перті. Він розповідав, що коли він тільки до нас прийшов, він дуже намагався бути ідеальним. Він страшенно боявся порушити якесь правило. І всі його відчайдушні спроби контролювати своє тіло, контролювати свою мову і розум викликали в ньому неймовірну напругу. Він постійно був настільки напружений, що не витримав і пішов із монастиря. Це зовсім не те, яким має бути монастир, і життя не має бути таким. Він цього не зрозумів. Або можливо, це було моєю помилкою. Може, я недостатньо наголошував на важливості доброти, відсутності контролю та прийняття. Однак його почуття можна зрозуміти. Дехто з вас, можливо, почувається так само у стосунках. Ви намагаєтеся бути до біса ідеальними, адже боїтеся. А оскільки ви так зациклені на досконалості та на самоконтролі, ви не можете розслабитися, і ваш партнер це відчуває. І йому не подобається бути з такою людиною, як ви. Від вас іде напруга. Однак уявіть собі людину, у якої зовсім немає страху. Вона не намагається бути досконалою, і просто є самою собою. Вона розслаблена, і завдяки цьому, завдяки тому, що вона відпустила контроль і нічого не боїться. Людям вона подобається. Хіба вам не подобаються справжні розслаблені люди? Не ті, хто намагається бути досконалими, а люди, які просто є самими собою. Це здорово, коли поруч із тобою перебуває хтось, хто не ідеальний, адже тоді і ти сам не так боїшся бути неідеальним. Я пам'ятаю, як багато років тому один буддист повідомив нам, що збирається розлучитися. Це сталося першого року мого перебування в монастирі. Я запитав його, що сталося, а він сказав, що його дружина занадто ідеальна. Мене постійно мучить сором, що я не можу їй відповідати. Тож не намагайтеся бути занадто ідеальними, просто будьте собою, і тоді ви розслабитеся, перестанете прагнути до контролю і не діятимете зі страху. До речі, я завжди хотів дізнатися, звідки береться страх. Ми всі знаємо, що він лише все погірше. Але дуже часто деякі страхи виходять від головного контролера від вас у буддизмі Ми намагаємося позбутися своєї індивідуальності та его. Не думайте про себе або про людину, з якою ви разом це неправильно. Потрібно завжди пам'ятати про нас, про ваші стосунки, не про ту людину і не про себе думати про нас. Однак, коли ви маєте почуття я страх завжди буде присутній, бо це почуття підкріплюється нашим іміджем, репутацією, тим, ким ви себе вважаєте, як добре у вас виходить одне, і наскільки ви чудові в іншому. Комбінація всіх ваших навичок і сильних сторін, ось ким ви себе вважаєте. А коли ви робите помилку, що ви говорите? Та я просто був сам не свій сьогодні. Або зі мною такого ніколи не трапляється. Але все хороше ви без зволікань приймаєте як частину своєї особистості. Є одна софійська історія про Моллуна Среддіна. Цей персонаж виник у Персії ще перш ніж вона стала називатися Іраном багато багато років тому. Тоді будь-які релігійні діячі користувалися великою повагою зараз все трохи інакше. Але тоді вони вважалися основою суспільства. Так ось великий Молла, якого всі так поважали, вирішив узяти своїх учнів на ярмарок. Вони так багато медитували, вчилися і тренувалися, що він захотів дати їм нагоду відпочити. Тому він повів їх на ярмарок, де було безліч кіосків. І один із них був для стрільби з лука. Якщо вам вдавалося влучити в ціль, у кулю. Ви отримували приз. і ось Маллана Насреддін каже: це має досить простий вигляд. Дайте мені лук і три стріли. І він заплатив кілька монет, щоб зіграти. Усі його учні були дуже здивовані, адже він був праведною людиною. А що праведна людина може знати про зброю, як от лук і стріли? Тоді він пояснив, тут же справа лише в концентрації. Потрібна уважність, ось і все. Нічого складного. Він вклав першу стрілу в лук. усі були в шоці. якби мені вручили лук і стріли, я б не знав, що з ними робити. Допомогла б аджану браму сила Самідхі. Учні саме про це і думали, спостерігаючи за молою. І ось він натягнув лук. Вклав лук, тобто вклав стрілу в лук. Бачите, я навіть не розумію, в якій. Черговності цей процес відбувається. Вклавши стрілу в лук, Молла вистрілив. а стріла пролетіла тільки половину шляху до мети. Вона не те, що не влучила в кулю. Вона до неї навіть не долетіла. Усі почали сміятися, бо Молла виставив себе дурним. А люди люблять, коли авторитетні особи виставляють себе дурнями. Тоді Малла обернувся і сказав: це був постріл людини в поспіху, і вклав другу стрілу в лук. Цього разу він не поспішав, він сильніше відтягнув стрілу і вистрілив. Вона, звісно, долетіла до цілі, але пішла вліво, серйозно промахнувшись. Тоді люди почали відкрито реготати. а Молла обернувся і сказав: це був постріл самовпевненої людини. Нарешті він вклав у лук останню, третю стрілу? Не кваплячись, він прицілився і вистрілив, і ця стріла влучила точно в яблучко. А коли він забирав свій приз, учні заспокоївши, запитали якщо перший постріл був поспішної людини, а другий самовпевненої, то яким був? Третій постріл молла відповів третій постріл був моїм. Це був я. Ця історія демонструє те, що ми завжди ставимо собі за заслугу успіхи, а для своїх промахів шукаємо виправдання на кшталт. Це на мене зовсім не схоже, я погано почуваюся. Я сьогодні просто не в найкращій формі, або я зараз не в настрої. У такий спосіб ми вибудовуємо почуття самоповаги, почуття я, і саме тому ми так боїмося зіпсувати свою репутацію, зробити щось, що не відповідає тому, ким ми себе вважаємо. Уся справа в страху насмішки боязнь сорому, боязнь схибити. Це один із найбільших страхів, який не дає нам просто розслабитися і насолоджуватися товариством інших людей. багато хто не хоче говорити іноземною мовою, бо боїться сказати не те слово і зганьбитися. Щодо мене, то в мене немає страху, тому я пробую говорити будь-якою мовою, і байдуже, якщо я ляпну щось дурне, бо якщо люди сміються. Отже, я зробив їх щасливими. А хіба не це має робити монах? Робити інших людей щасливими? Тож, якщо я кажу щось дурне і змушую вас сміятися, бо я ідіот, хіба я не здійснюю акт співчуття до інших істот? Мені здається, такі є. Мене так вчили, оскільки мій учителя Джон Ча завжди сміявся, коли якийсь монах робив щось дурне. Він знаходив це дуже куметним, коли західні ченці робили дурниці. Я пам'ятаю, як до нас одного разу приїхала дівчина з Англії. Їй було десь 18 або 19 років, коли вона відвідала наш монастир. Ви напевно знаєте, що в Азії часто трапляються. Підлогові унітази, які передбачають сидіння на впочіпки. Деяким людям важко сидіти на впочіпки під час користування ними. Вони можуть упасти. А в цьому приємного мало. Тому, щоб людям не потрібно було сидіти на впочіпки, Ми спорудили раму, яка ставиться навколо підлогового унітаза і на яку можна сісти. Це було зроблено зокрема зі співчуття до всіх відвідувачів монастиря. З Англії та Австралії оскільки здебільшого люди звикли до підлогових унітазів, ми поставили цю раму в крайню кабінку. і саме в неї пішла та англійська дівчина. Однак у цій кабінці не було унітазу. Там не було води, одна лише рама. Але вона сіла на неї, зробила свої справи, і все опинилося на підлозі. Саме так вам смішно. Адже також завжди сміявся, і я теж я тоді подумав, що це страшенно смішно. Спасибі за цю подію. Ви подарували мені ще одну історію. Однак деякі люди страшенно ніковіють через такі ситуації і просять, щоб про них нікому не розповідали. але будьте обережні, бо я розповім вашу історію у своїй п'ятничній лекції. Тож двічі подумайте, перш ніж мені щось розповідати. То чому ж люди бояться зробити помилку? Цієї чудової і корисної мудрості мене навчили в школі, якщо ви робите дурницю або робите помилку, і оточення починає сміятися, смійтеся і ви у такий спосіб світ ніколи не буде сміятися над вами, а тільки разом з вами. Це допомагає подолати багато страхів. Наприклад, якщо я зроблю помилку і скажу якусь дурницю під час публічного виступу, а я вам уже розповідав про багато дурниць, які я робив у минулому, особливо на важливих заходах. Однією з таких важливих подій була церемонія одруження, яку я одного разу проводив. Виходила заміж одна мила тайська дівчина. Вона була дуже молодою, їй було приблизно 19-20 років, і мені сказали, що вона виходить заміж за австралійця. Коли вони прийшли сюди на весілля, я побачив, як ця молода тайка прийшла з літнім австралійським чоловіком. І я сказав йому: Ви, мабуть, тесть? Ні, я наречений. відповів він. Це весілля пройшло не дуже добре. Однак на похороні ще веселіше. Коли ви робите помилки на похороні, це дуже смішно. Як того разу, коли сюди приїхала пара зі Шрі-Ланки і попросила мене провести похорон для їхніх батьків. Я погодився, адже я готовий зробити для вас що завгодно. І ось я стою перед усіма цими серйозними людьми і вимовляю: ми зібралися тут сьогодні з дуже сумного приводу. і далі починаю розповідати про померлу, маму однієї з тієї пари. вона була такою чудовою жінкою. але тут ззаду підіймається літня жінка і вигукує. це не я. це мій чоловік помер. Зі мною ще все нормально. Це був дуже веселий похорон, один із моїх улюблених. Я там справді схибив. А чому це так весело? Бо зробивши таку велику помилку, особливо на похороні, я можу всім про це розповісти. Це ж чудово. Мені зовсім не соромно за те, що трапилося. По-моєму, було дуже смішно. Усі роблять помилки. Чому ви цього так боїтеся? Нехай усі дізнаються про ваші промахи та посміються. Життя набагато щасливіше, коли інші люди сміються. І тоді ви не будете робити помилки і розповідати про них. Тому, коли ви робите такі дурниці і смієтеся над ними, це означає, що ви більше не боїтеся схибити в майбутньому, ваша репутація не настільки важлива, щоб ви не могли бути простою людиною. Коли ви робите помилку, робите якусь дурість, посмійтеся над цим. Тоді ви побачите, як можна бути в мирі з самим собою. Коли вам не потрібно бути досконалим, ви не боїтеся робити помилки. Одне з правил нашого монастиря. Час від часу я його повторюю. Тут єдине місце у світі, єдина громада, де вам дозволено робити помилки. Хіба не чудово вирушити туди, де вам можна помилятися, скільки захочете? Я знаю психологію. Коли людям дозволено робити помилки, вони дуже рідко оступаються. Але коли ви боїтеся наслідків своєї помилки, ви їх робите купу. Це психологія. Я думаю, ви розумієте, чому так. Отже, чи боїтеся ви самі помилитися? Тоді в цьому полягає ваш страх. Подолайте його, відпустіть. Абсолютно неважливо, якщо ви робите помилки. Це нормально. А отже, вам дозволяється спрямовувати ноги на статую Будди, дозволяється засинати під час моїх лекцій, хропіти, поки я говорю. А коли я розповідаю анекдот, казати, о, ні, знову цей жарт. Це підводить мене до сьогоднішнього анекдоту. Я не впевнений, чи пам'ятаєте ви його? Бо сьогодні я вже розповідав йому комусь, і мені сказали, що давно цю історію не чули. Вона про людину, яка заблукала в пустелі і зустріла ескімоса. Звучить як гарна історія, чи не так? Чоловік заблукав у пустелі, він там пробув дуже довгий час, він більше не міг іти, а лише повз на останньому подиху, знемагаючи від спеки. А коли люди довго перебувають у спекотній пустелі, вони починають марити. Так от. Він повз і побачив ескімоса. Той їхав на санях із хаски. Усе як годиться. На ньому навіть була велика хутрина шапка. Заблукалий чоловік почав думати, що це неможливо, це просто не може бути реальністю. Ескімос у пустелі, однак, ескімос підійшов до нього, і він був справжнім. До нього можна було доторкнутися. Це не була галюцинація. У пустелі справді був ескімос. Тоді чоловік сказав: Я такий радий, що ми з вами зустрілися. Це таке щастя. Я заблукав у цій пустелі і вже кілька днів не можу вибратися. А ескімос відповів: Якщо ви заблукали, то що тоді говорити про мене? Нічого страшного, якщо ви скажете, який жахливий жарт. Я йду. Поверніть мені гроші. Я цього не боюся. Ось чому я розповідаю анекдоти. Мені байдуже подобається вони вам чи ні. Я однаково їх розповідатиму. Не знаю, як ви, але я отримую від цього задоволення. Тож у вас не буде страхів. Коли немає страху, немає і бажання все тримати під контролем. А без контролю ви нарешті можете розслабитися, і ваше життя наповниться спокоєм і щастям. Ви просто приймаєте життя таким, яким воно є. Ви не будуєте купу планів, ви вмієте підлаштовуватися під обставини, коли ви не боїтеся. Наприклад, ви втратили всі свої вкладення на фондовому ринку, або ж ви залишилися без роботи. Чудово, тепер щопонеділка вам більше не потрібно рано вставати. Або якщо від вас пішла дружина, чудово, тепер я можу піти в монастир, і стати ченцем. Дивіться на позитивний бік життя заради всього святого. Тому не потрібно боятися. Це поширюється і на медитацію. Я хотів про це поговорити ще раніше. Як можна медитувати зі страхом? А що, якщо я засну? Що, якщо я впаду? А що, якщо в мене з'являться дурні думки? Коли ви цього всього боїтеся, ви напружуєтеся. А якщо ви перебуваєте в напруженні, це прямо протилежно тому, чим має бути медитація. Тому, замість того, щоб переживати під час медитації, нічого не плануйте, не намагайтеся нічого домогтися або досягти якоїсь мети. Просто будьте і розслабтеся абсолютно не боячись того, що може статися у медитації. Це необхідно, якщо ви дійсно хочете зануритися в глибоку медитацію, ви зіткнетеся з дуже сильним страхом, страхом зникнення. Це серйозний страх, який необхідно подолати. Адже в буддизмі є поняття прив'язаності, і коли якась із ваших прив'язаностей зникає або ось ось зникне. Це вас може дуже налякати, особливо якщо йдеться про щось, до чого ви сильно прив'язані, наприклад, ваше тіло. Коли воно починає зникати, ви думаєте, а куди поділося моє тіло? Не бійтеся, це тіло не ваше. Воно дісталося вам від мами і тата, і згодом вам однаково доведеться його відпустити. Коли люди ставлять мені запитання. Як буддизм пояснює смерть, що з нами трапляється після смерті? Є три місця, куди ви можете потрапити після смерті. Кладовище карраката, Фрімантл або крематорі Піннару. Ви всі вирушите саме туди. Ваше тіло вам однаково не належить, тому не турбуйтеся про його зникнення під час медитації. Насправді, це величезне полегшення, коли у вас. Ніде не болить, немає жодного дискомфорту, вам не спекотно і не холодно. Ви абсолютно вільні в медитації. Тож, коли ви дійдете до цієї стадії, відчуєте, що ваше тіло ось ось піде, відпустіть його, воно не має до вас жодного стосунку, не належить вам. Тому не бійтеся. Страх з'являється завжди, коли ви думаєте, що вам щось належить. Однак це не так, і ви не можете його втримати. Коли вам потрібно буде відпустити тіло під час медитації або ж попрощатися з ним перед смертю, скажіть чудово, прощавай тіло, я ситий тобою по горло. Ти старий, хворий, вже розвалюєшся на частини. Та вам би навіть машина така не потрібна була правильно. Як часто ви міняєте машини? Хтось можливо їздить на старих, але багато хто з вас кожні пару трійку років купує нову машину і нову модель. Так само і з нашим тілом, старий кузов. 60-х, 80-х років від народження, який ми постійно намагаємося підлатати. Деяким таким людям не варто більше пересуватися по дорозі, правда? Тож не бійтеся відпустити це тіло. Це ж здорово. Наступного разу вам дістанеться краща модель. І, звісно, якщо у вас дійсно хороша страховка і на вашу машину впаде дерево, вам компенсують. Навіть більше До речі, ми нещодавно дізналися, що наша машина застрахована на суму набагато більшу, ніж вона коштує. Тож тепер ми постійно сподіваємося, будь ласка, нехай на неї впаде дерево або її хто-небудь вкраде. Отже, якщо ви заробили справді хорошу карму, то ви застраховані на суму, що перевищує вашу вартість. Це означає, що коли це тіло помре, ви отримаєте набагато краще наступного разу. Подібно до ситуації з нашою машиною. Якщо вона розіб'ється або з нею щось трапиться, ми отримаємо абсолютно нову машину. Це чудово, бо ми застраховані, як і ви. Тож, якщо ви сплачували всі свої страхові внески, робили пожертви, дотримувалися п'яти заповідей, були хорошою людиною і ходили до храму. То, коли ви помрете, то отримуєте справді прекрасну машину. Красиве тіло, гарне, підтягнуте, здорове, розумне і багате. Саме так. Тож сплачуйте страхові внески. Тіло це як машина, ми можемо його відпустити. Однак набагато глибший рівень медитації настає тоді, коли зникають і ваші думки, і приходить тиша. Дуже часто ми прив'язані до свого мислення. І почуваємося дуже ніяково, коли в нашій голові нічого не відбувається. Коли наш другий рот замовкає, ви знаєте, де розташований другий рот, це ваш перший рот, а другий рот знаходиться всередині вашої голови між вухами, бла, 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 він завжди думає, завжди скаржиться. Це ваш другий рот, і іноді він, нарешті, замовкає. Проблема полягає лише в страху перед невідомістю. А коли ви відчуєте цю тишу, ви зрозумієте, який це приносить спокій. Більше жодних думок, а потім ми досягнемо ще глибшої стадії, на якій зникає ваша воля. Чи боїтеся ви відпустити свою волю? Тоді більше нічого не залишиться, лише стовідсотковий спокій. Коли це станеться, будь ласка, не бійтеся, ніхто не заволодіє вашим розумом, ви просто будете вільні. Коли та штука всередині вас, яка вас постійно контролює, каже вам, що робити, весь час до чогось спонукає, порушуючи ваш спокій, коли розум нарешті вщухає, це справжнє блаженство. Саме тоді відбуваються прекрасні чхани. Тому ніколи не бійтеся відпускати, оскільки в глибокій медитації ви виявите, що вам нічого не належить. Тому це все можна відпустити, нехай усе зникне. І тоді в нас не буде страху. Основа медитації полягає в тому, щоб усе відпустити. Позбавтеся контролю від страху. Просто будьте тут, знаючи, що якщо ви вкладете свою доброту і усвідомленість у цей момент, то вам не доведеться нічого боятися. У цей момент відбувається хороша карма. Це все, що вам потрібно робити. Примиріться. Будьте добрими, будьте лагідними, і весь процес розгорнеться перед вами. Жодного страху, жодного контролю. Абсолютний спокій. Це шлях до просвітлення. У просвітлених істот немає страху. Відкиньте його, він вам більше не потрібен. Страх марний. Так навіщо ж боятися? Хоч би що трапилося, прийміть це. Якщо я добре проведу лекцію, чудово наступного тижня я знову виступатиму. Погана лекція, ви більше не захочете мене слухати. Нічого страшного, я все одно милий. Так Чого ж ви боїтеся в житті? Чи варте воно того? Чи варто постійно думати, а що, якщо, і будувати негативні сценарії? Натомість уявіть щось позитивне, і навіть не думайте про майбутнє. Просто будьте в цьому моменті, наскільки це можливо. Не плануйте, просто будьте добрими і усвідомленими. Це найкращий план на майбутнє. Ви виявите, що все буде йти гладко, щойно ви перестанете про це турбуватися. Без вас життя йде набагато краще. Це правда, і ви це прекрасно знаєте. Але не хочете визнати під без вас, я маю на увазі без вашого контролю і втручання. не втручайтеся в життя. Життя саме знає, що йому робити. Приєднайтеся до подорожі, але не здумайте кричати на водія. Тож це була сьогоднішня лекція про те, як відпустити страх. Отже, у кого є питання, і не бійтеся запитувати. Чи будуть сьогодні запитання? Так, задній ряд на телеканалі ABC є програма запитання і відповіді. Так. Іноді вони запрошують релігійних лідерів, щоб ті про щось розповіли. І я пам'ятаю коментар, що в них жодного разу не брав участь буддійський учитель. Ага, це мій шанс. Чи є можливість зробити так, щоб ваше ім'я було висунуто, і тоді вас би могли туди запросити? Отже, на ABC є програма запитання і відповіді, і там часто беруть участь представники релігії, але в них ще жодного разу не було буддійського ченця. Це несправедливо. Я не стану це терпіти. Так, збирайте підписи на петицію. Але ні, якщо ви хочете потрапити на телеканал ABC, ви маєте жити в Сідней. Оскільки саме там розташовані всі студії. Тож тут, на дикому заході, ми для них не існуємо. Проте однаково потрібно створити петицію. Скажіть, що знаєте відповідного кандидата для програми він із лисою головою і в коричневій мантії те, що треба. Так, ви маєте запитання. Я хотіла б запитати, як справитися з очікуваннями. Я помітила, що дуже засмучуюся, коли трапляється щось погане, а також відчуваю розчарування, коли не виходить щось, чого я дуже сильно хотіла. Саме поняття очікувань означає, що ми намагаємося зазирнути за межі теперішнього моменту. Ми занадто багато думаємо про майбутнє. Потрібно краще звернути увагу на сьогодення, інакше кажучи, задумайтеся, як ви себе зараз почуваєте і що відбувається. А візьмуть вас на роботу чи ні, це не має значення, ви все ще живі. Є багато інших робіт, куди ви б могли б влаштуватися. Тож нічого страшного не сталося. Завжди буде інший автобус, який приїде на кілька хвилин пізніше. Можливо, він буде навіть кращим за той, на який ви не потрапили. Тому просто дозвольте життю іти своєю чергою. я сам теж іноді був дуже розчарований. Багато разів у мене було розбите серце, бо мене кидали дівчата. Зараз же, я думаю величезне спасибі вам, дівчата, за те, що ви мене кинули. Адже інакше я не зміг би стати ченцем. Спасибі, спасибі, спасибі. Дякую, що мене не взяли на ту роботу. Ви не знаєте, як складеться ваше життя. На цю мить якась подія вам здається жахливою катастрофою, але в підсумку це може виявитися найкращим, що з вами могло статися. Не будуйте жодних очікувань, оскільки ви не знаєте, що станеться. Я теж не знаю, що буде далі. Я просто дозволяю цьому статися і приймаю це. Однак я точно знаю, що якщо не закінчу лекцію найближчим часом, президент на мене може розлютитися. Тож, закінчуємо.